Волонтери звертатимуться до Міністерства культури України, щоб мурал на багатоповерхівці в Авдіївці, на якому зображена місцева вчителька, внесли до списку об'єктів історико-культурної спадщини. Через ремонт будинку мурал може зникнути. Що про це думає влада та місцеві, дізнавалася Анастасія Славкова. Мурал на розбитій багатоповерхівці написав у 2016 році австралійський художник Гвідо Ван Хелтен. На ньому зображена заслужена вчителька української мови місцевої школи Марина Марченко. Художник прийшов, каже, вам сподобався? Кажу, ні. А чому? Кажу, я там така стара, що, кажу, наче мені вже 99 років, до ста не вистачає одного року. Він каже, ну ви розумієте, це зібраний образ усіх жінок Авдіївки, які витримали усі всі тортури, які над нами були, да? І це буде символом Авдіївки, як візитна карточка. Цей мурал художник створював під обстрілами бойовиків. Це ще був період активних бойових дій в Авдіївці, і він малював його в бронежилеті прямо на виду ворога, бо ця стіна дивиться на Донецьк. Вже між нами і окупованим містом немає нічого. Тобто це була така дуже ризикована робота, і наносився портрет на стіну вже пошкоджену уламками. У будинку люди не живуть 6 років. Тут зруйновані стіни квартир та дах, вибиті вікна. Минулоріч будинок почали ремонтувати. Там 136 квартир. Наразі ремонтні роботи зупинені. Відбувається коригування проєктно-кошторисної документації. Воно було зумовлено тим, що в ході демонтажних робіт вскрилися пошкодження, які на момент складання попереднього проєктно-кошторисної документації не було видно. Поновлять роботи після доопрацювання документації, каже Шахов. Також будинок планують утеплювати. Віднесення цього муралу до історико-культурної спадщини не дасть можливість проведення і закінчення в повному обсязі всіх ремонтних робіт по цьому будинку. Ми розуміємо, так, і це, ну, втратити цей мурал, ну, грубо кажучи, це, ну, дуже буде погано, тому що цей мурал дуже відомий і в Україні, і за межами. Внесення зображення вчительки до списку об'єктів історико-культурної спадщини домагаються наразі волонтери. Зібрали 13 тисяч гривень на розробку облікової документації в науково-дослідницькому центрі, каже Косовська. Цю документацію подали на розгляд обласного управління культури. На засіданні вони мали прийняти рішення внести його до списку об'єктів історико-культурної спадщини національного рівня або ні. Причиною відмови на засіданні було: будинок потрібно утеплювати, мурал нікому не потрібен. Більшість жителів Авдіївки проти зображення муралу. Кажуть, люди хочуть повернутися до своїх квартир. Треба зробити, щоб людям було жити добре. Людям не дозволяють його утеплювати, тому що, бачите, мурал. А люди повинні пусть мерзнуть, да? А ну ж везде трещини, везде. Як людям жити після цього? Убрати треба, убрати. Чому? А що воно тут? Що це? Ну, дом є дом, жилий дом. Ну, зачем воно різне там вішати фотографії? Сама вчителька, яка зображена на муралі, проти його знищення. Я не за себе, що там я. Хай мій там мурал буде, хай дивляться. Я не за того. Я тільки за те, що це ж для міста. Це історія, це пам'ять, воно повинно вийти в історію. Авдіївку всі знають на планеті, да? Тому що тут такі ж були бої, що просто приїжджали, води не було, світла не було, нічого не було, і люди витримали цю війну. Аліна Косовська каже, буде звертатися до Міністерства культури, аби ті внесли мурал з вчителькою до списку об'єктів історико-культурної спадщини. Анастасія Славкова, Андрій Резніков. Новини на Суспільному.